від імені комітету наголошую на важливості розгляду якнайшвидше на найближчих засіданнях Верховної Ради законопроекту 2897 про кримінальні проступки у другому читанні. Цей законопроект дуже важливий для правоохоронної системи держави. Він дуже сильно розвантажить нагрузку на слідчих, прокурорів і більш ефективно буде сприяти встановленню законності в нашій країні. Також наголошую на необхідності якнайшвидшого прийняття законопроекту 8336 про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо посилення гарантій незалежності судового експерта та належного здійснення судово-експертної діяльності. На сьогодні суди, слідчі, прокурори завалені питаннями експертиз, які з березня цього місяця проводяться виключно через суд. Ця ситуація неприпустима, Верховна Рада повинна виправити свої помилки.